Парламент активно боровся з корупцією та запроваджував люстрацію. Верховна Рада з другої спроби таки проголосувала закон про покарання колишніх посадовців та конфіскацію їхнього майна за злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки та за факти корупції. Ці зміни до Кримінального кодексу стосуватимуться безпосередньо колишнього президента Віктора Януковича та його оточення. Усі інші антикорупційні документи парламент затвердив поки у першому читанні. Остаточно їх мають ухвалити 14 жовтня. Нагадаю, напередодні глава держави Петро Порошенко наголошував на винятковій важливості ухвалення антикорупційного пакета, який допоможе подолати корупцію та наблизить нас до Європи. Репортаж з Верховної Ради Василя Саф'янюка. На своєму передостанньому засіданні цей парламент вирішив поборотися із корупцією. Сьогодні депутати не лише розглянули, але й ухвалили в першому читанні своєрідний антикорупційний кодекс, 4 урядових законопроекти і 1 документ від президента про створення антикорупційного бюро. Та на початку засідання в продуктивну роботу парламенту мало хто вірив, адже зареєструвалося лише 232 депутати. Боротися із корупцією не захотів жоден комуніст, а регіоналів було лише 25. Тоді спікер пригрозив оприлюднити, хто як голосував. Щоб Україна знала, хто реально сприяє корупції, а хто готовий з нею реально боротись. Без будь-яких питань і образ. Всі будуть надруковані в «Голосі України». Відтак регіонали пообіцяли голосувати «за», але водночас вимагали скасувати пенсійну реформу та проіндексувати соцвиплати. Люди получают сегодня реально в 2 раза меньше, чем обязаны были бы получать. И это последствия действий сегодняшней власти. Мы обязаны защитить пенсии и зарплаты. И, конечно же, мы должны отменить пенсионную реформу. Батьківщина, як і обіцяла, одностайно підтримала антикорупційний пакет, хоч і просила ухвалити і закон про прокуратуру. Якщо далі залишається загальний нагляд прокуратури, якщо далі залишається у прокуратури право на проведення слідства, ніколи прокуратура не буде виконувати свої ключові завдання по наведенню правопорядку в державі. Прем'єр Арсеній Яценюк наголосив, головна ідея антикорупційних документів – зробити прозору і відкриту інформацію про реальних власників бізнесу і все нерухоме майно високопосадовців, і зобов'язати їх звітувати не лише про прибутки, але й про витрати. Усе це має контролювати спеціальна комісія. Одночасно посилюється і відповідальність за корупцію. І це є одним з ключових елементів плану економічного відновлення в Україні. Корумпованим країнам гроші не дають. І до корумпованих країн інвестори також не йдуть. Тому це наш з вами спільний тест не на слова, а на діло по боротьбі з корупцією. Спільний тест депутати сьогодні пройшли. Насамперед, вони підтримали у першому читанні президентський законопроект про створення антикорупційного бюро за 278. Новий орган розслідуватиме корупційні злочини, вчинені міністрами, депутатами, суддями, прокурорами і керівниками підприємств. Це буде справді незалежний орган, оскільки керівник такого органу пропонується призначати його конкурсною комісією зі складу незалежних експертів, які формуються Верховною Радою, президентом і Кабінетом міністрів. І тільки президент після того затверджуватиме таку кандидатуру. Також депутати проголосували у першому читанні ще 3 антикорупційні законопроекти про відкриті майнові реєстри, про електронну декларацію доходів і видатків, про створення спецкомісії, яка контролюватиме за чесністю чиновників. Нинішнє голосування – це лише перший крок до справжньої боротьби з корупцією. Але головне, що депутати дослухались до вимог народу, кажуть свободівці. Якщо є політична воля тих людей, які хочуть змінити ситуацію, а також тиск вулиці, то будь-які рішення, які необхідні в українському суспільстві, будуть ухвалюватися. Це є фактично вимога українського Майдану, Революції Гідності. Натомість лідер сильної України Сергій Тігіпко наголошує, тепер потрібна політична воля керівництва держави, аби ці документи запрацювали. Політична воля не в тому, щоб приймати закони, а політична воля в тому, щоб садити в тюрму своїх колег, які по уряду сидять за одним стільцем і крадуть. І сьогодні реально це всі знають, і це всі бачать. От в цьому політична воля. Вже за тиждень парламент знову збереться, аби затвердити усі антикорупційні документи в цілому. Тож помідори, які мітингувальники принесли під парламент, аби простимулювати депутатів, сьогодні так і не знадобилися. Василь Саф'янюк, Ірина Балик, Євген Зозуля. Факти ICTV.